І, власне, про указ президента, про рішення сьогодні під склепінням парламенту поговоримо з народним депутатом від фракції «Слуги народу» Федір Веніславський. З нами нині на зв'язку. Пане Федор, я вітаю вас в етері 4-го каналу. Добрий день. Доброго дня. Зараз от з'явилась так інформація, такі деталі з указу, те, що призов відміняється вже з 2024 року. Ви вітаєте таке рішення в умовах війни сьогодні з Російською Федерацією на сході нашої держави, що треба все-таки переходити повністю на контракт? Безперечно, Україна вже давно мала би обрати шлях формування професійних збройних сил, професійної армії. Але говорити про те, що йде повна відмова від призову, треба розуміти, що в цьому указі президент пропонує змінити фактично підготовку молоді до можливого несення військової служби, а саме посилити таку позапризовну підготовку, але разом з тим тренінги будуть забезпечувати готовність молоді до виконання завдань у випадку необхідності проведення мобілізації. Загалом, звичайно ж, необхідно переходити на професійну армію, забезпечувати ті рівні грошового забезпечення, які будуть конкурентними, як говорив міністр оборони неодноразово, на ринку праці, для того, щоб військовослужбовці відчували себе захищеними і з точки зору матеріального забезпечення, і з точки зору створення відповідних гарантій для забезпечення житлових прав, і з точки зору всіх інших видів соціальних правових гарантій військовослужбовців. Якщо ми говоримо про зростання заробітних плат, виплат так нашим військовикам, то це відбудеться коли, аби люди розуміли, які нас зараз дивляться, можливо, вони і відносяться власне так до сектору безпеки, і вони служать в армії. Це вже з якого періоду почнеться оці підняття і оце забезпечення житлом? По-перше, в указі президента чітко дано вказівку Кабінету міністрів України як суб'єкту права законодавчої ініціативи, який має виключне право для розробки проекту закону про державний бюджет України, підготувати і внести на розгляд парламенту вже в цьому 22-му році закон про внесення змін до закону про державний бюджет, де передбачити оце поступове підвищення грошового забезпечення військовослужбовців. А з наступного року, з 23-го, президентом також дано указ, що було дотримано вимоги статті 35 бюджетного кодексу, тобто щоб витрати на сферу безпеки і оборони були не менше ніж 5% від валового внутрішнього продукту. При цьому хочу нагадати всім, що на сьогоднішній рік, на цей рік ми ухвалили в минулому році закон про внесення змін про закон про державний бюджет на 22-й рік, де передбачили 6% ВВП на сектор безпеки і оборони. А це спростовує закиди всіх наших політичних опонентів щодо недофінансування сектору безпеки і оборони, недофінансування армії. А з 23-го року за дорученням президента має бути розроблено такий механізм, який передбачить, що мінімальний рівень грошового забезпечення військовослужбовців становитиме 3 мінімальних заробітних плати. У перерахунку на сьогоднішні цифри це 19 500 гривень, це мінімальна та сума, яку будуть отримувати військовослужбовці. Але треба розуміти, що розмір мінімальної заробітної плати постійно збільшується, і я переконаний, що в 23-му році це буде вже сума, яка буде перевищувати 20 тисяч гривень – це вже конкурентні гроші на ринку праці. Пане Федоре, але тут ще висловлювали, от ви вже поговорили так про, зачепили тему політичних опонентів, багато хто коментував в кулуарах парламенту нині рішення президента. І зараз додам думку Сергія Рахманіна. Президент підписав указ про створення професійної армії, втім невідомо, звідки держава візьме на це гроші, заявив в кулуарах парламенту народний депутат від фракції «Голосу» Сергій Рахманін. Давайте послухаємо і хочу ваш коментар, пане Федоре. Не буває грошей просто так. Будь-які гроші виділяються на конкретну бюджетну програму. Якщо немає бюджетної програми, то немає грошей. І другий момент. Якщо немає ресурсу, то грошей теж нема. Можна пообіцяти все, що завгодно. Ми з вами зараз вигадаємо 300 мільярдів на Збройні Сили, але від цього вони не з'являться. Для цього треба їх знайти, прописати бюджетну програму, проголосувати Верховною Радою, і тоді Міністерство фінансів береться до виконання. От, пане Федоре, пан Рахманін говорить про те, що це такий є певний етап ще й бюрократичний, так, треба створити певну програму, проголосувати, тоді виділити кошти і передати це все Міністерству фінансів. В який термін це можна зробити, чи буде сьогодні вже уряд над цим працювати?
Сергій Іванович абсолютно слушно зазначив про те, що є певний механізм збільшення фінансування на сектор безпеки і оборони. Необхідно розробити і ухвалити відповідні цільові програми державні. Але я хочу нагадати, що указ президента називається якраз про невідкладні заходи щодо зміцнення обороноздатності держави, підвищення престижу військової служби і поступового переходу на професійну армію. Саме для того, щоб Кабінет міністрів України виконав всі свої зобов'язання, які передбачені чинним законом, розробив відповідні бюджетні програми, ми і президент і ініціював цю ініціативу, підписав цей указ сьогодні, 1 лютого. Тобто в Кабінету міністрів України є практично цілий рік для того, щоб розробити відповідні бюджетні пропозиції, подати їх на розгляд Верховної Ради. Верховна Рада, я переконаний, затвердить всі ці бюджетні пропозиції. А що стосується глобального питання, питання фінансування Збройних сил, то я хочу нагадати, що якраз і президент про це говорив сьогодні у своєму виступі у Верховній Раді України. Лише за січень, завдяки тому, що наводиться лад у податковій системі, перевиконання державного бюджету становить 7 мільярдів гривень. По підсумках 2022 року, я переконаний, що ці суми будуть обчислюватися, напевне, сотнями мільярдів гривень. Тобто це можна говорити про те, це говорить, вірніше, про те, що резерви для фінансування переходу України на професійну армію точно є, і наша влада їх відшукає. А з іншого боку, треба розуміти, що ті популістські заяви наших політичних опонентів, які пропонують вже сьогодні ухвалювати закони, яким передбачають виділення додаткових 50 мільярдів на сектор безпеки і оборони, це є якраз той політичний популізм, про який говорив пан Рахманінов. Тобто треба мати чітке розуміння, звідки ці гроші брати для того, щоб їх спрямовувати на сектор безпеки і оборони. На сьогоднішній день цей сектор повністю забезпечений необхідними фінансами, про що я вже сказав. І, пане Федоре, ще на сам кінець хочу ще одну думку в етері, аби ми почули, і щоб ви також прокоментували. От Михайло Цимбалюк від фракції «Батьківщини» вважає, що президент повинен був діяти інакше. І от такий виступ біля трибуни він назвав шоу, і президент повинен був дещо інакше діяти. Давайте послухаємо Цимбалюка, і хочу ваш коментар, пане Федоре. Нині є в деяких родах військ 10 і більше відсотків некомплекту. Контрактники звільняються. Це не продовжують далі контракт. Це говорить про те, що є відтік Збройних сил України. Слід шукати причини. І, мабуть, було б краще, якби глава держави спонукав уряд, щоб сьогодні на цьому засіданні ми все-таки проголосували зміни до бюджету щодо виділення коштів. От, знову ж таки, вже й пан Михайло говорить про термінове таке голосування, виділення коштів. І на ваш погляд, оцей указ збільшення виплат і житло для військовослужбовців, воно все-таки змотивує не звільнятися і буде от відсутня та проблема з недокомплектом? Я хочу звернути увагу, що і міністр оборони, і президент України, представники нашої політичної сили постійно заявляють про те, що ми забезпечимо вирішення проблеми забезпечення житлом військовослужбовців. Це та проблема, яка накопичувалася протягом останніх десятків років, яку ніхто навіть не почав вирішувати. Ми розроблюємо концепцію, і проблема забезпечення житлом точно буде вирішена. Звичайно, в сукупності з підвищенням грошового забезпечення, яке в цьому році почнеться, в 23-му суттєво збільшиться. Я думаю, що це забезпечить більшу привабливість військової служби, і військовослужбовці точно не будуть залишати військову службу. Дуже дякую, пане Федоре, вам, що знайшли час, доєдналися. Далі вас ще й робота в парламенті чекає. Я дуже дякую, дякую вам. Федір Веніславський, народний депутат від фракції «Слуги народу», був нині з нами.